Щиро вітаю на каналі Святкового настрою «Сім нот свята». Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 2 січня і вітаємо з днем народження дорогого татуся, найкращого дідуся та коханого чоловіка Матейчука Миколу Івановича із села Ганьківці Івано-Франківської області з чудовим 60-річним ювілеєм. Вітають вас, пане Миколо, ваші донечки Богдана і Наталія з родинами та ваша любляча дружина Ольга. Наш дорогенький тату, сьогодні 60. І це тільки привід поглянути, як же багато всього вами досягнуто. Чудова родина, друзі, знайомі. Вас шанують і поважають. Вас люблять і цінують. А ми, ваші діти, сьогодні вас вітаємо від душі. Нехай здоров'я до вас лине, а щастя хай до вас біжить. А ви наставте руки ширше і намагайтеся зловить. Так швидко роки пролетіли. Недавно ми малі були, і ви до школи нас вели. Прийшла солодка та пора, та поміч завжди відчуваємо. Завжди ми знали, поруч ви, а вже внучата обіймають і діду душу зігрівають. В житті чимало пережили і смуток, радість, і біду, але ніколи не тужили і все казали: я не пропаду. Ви всіх повчаєте уміло, на працю різну йдете сміло. Як інколи буваєте сердиті, але ми знаємо це тільки на миті. В житті ви добрий, працьовитий, і жарт за жартом з уст летить. Ми всі вас любимо, поважаємо. І щиро-щиро побажаємо щирої долі, здоров'я міцного, більше веселого, менше сумного. Хай же Господь і Марія Свята благословляє вас, тато, на щасливі літа. У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрати слова. Ти даруєш радість кожен день. Мої, які ж солодкі ці слова.